Пошкоджені будинки та пожежі на території громад. Російські війська продовжують обстрілювати Миколаївщину. У Миколаєві діє програма інженерної допомоги для відновлення помешкань тих, у кого немає змоги самостійно відремонтувати свій будинок. Подробиці у випуску. Як відбуватиметься навчання у школах в умовах війни, розкажемо далі. Російські війська продовжують обстрілювати територію Миколаївської області. Протягом доби 22 серпня та в ніч проти 23 серпня обстрілювали населені пункти у Баштанському районі. Унаслідок обстрілів руйнувань зазнали приватні будинки. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Російські війська обстріляли території Інгульської, Широківської та Березнегуватської громад району. В селі Червона долина пошкоджені 4 житлові будинки. У ніч проти 23 серпня о 2:08 були обстріли селища Березнегувате. Через потрапляння боєприпасів та їх уламків відбулося займання сіна. Загиблих та поранених немає. У Вознесенському та Первомайському районах день та ніч минули спокійно. Загалом, станом на сьогоднішній ранок, в миколаївських лікарнях перебувають 343 людини, що постраждали внаслідок обстрілів. Ще 85 отримали допомогу амбулаторно. Цього року ми не будемо влаштовувати будь-яких святкових дій. А людям я раджу зустріти наше велике свято на природі чи поодалі, там, щоб спокійно можна було відсвяткувати. На загал, ми не закривали місто, не вводили додаткових комендантських годин, але і область. Але розуміємо, що загроза є підвищена, тому на дистанційному зараз працюють органи влади та комунальні підприємства по місту і області. І ми радимо максимально докласти зусиль щодо безпеки і не нехтувати правилами безпеки в ці дні. Протягом доби 22 серпня та в ніч проти 23 серпня рятувальники Миколаївщини ліквідували 11 пожеж на території області. Одна з них сталася внаслідок обстрілів російськими військами. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайної ситуації у Миколаївській області. За даними надзвичайників, у селищі Березнегувате Баштанського району через потрапляння російських боєприпасів та їх уламків зайнялась капиця сіна в господарчій споруді. Рятувальники гасили пожежу на площі 100 квадратних метрів та не допустили подальше займання житлового будинку та господарчої споруди. У результаті займання знищено 2 тонни соломи. Інші пожежі не пов'язані з бойовими діями. Втрати російських військ станом на 23 серпня. Особовий склад – близько 45 550 осіб. Танки – 1921 одиниця. Бойові броньовані машини – 4238 одиниць. 1033 артилерійські системи, 266 реактивних систем залпового вогню, 146 засобів протиповітряної оборони. 234 літаки, 817 безпілотних літальних апаратів, 198 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3150 одиниць, спеціальна техніка – 99 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 196 крилатих ракет. Слава ЗСУ! А скажіть мені, будь ласка, ви живете де? Ви живете от в цьому домі, так? Да? Да, видите, вот окна нету. Внаслідок чергового обстрілу міста російськими військами помешкання Наталії зруйновано. У будівлі винесло вікна та двері, обвалилась частина даху. Це було 4 ранку, я встала, пішла на кухню і тут прилетіло, тут на вулиці, на проїжджій часті бахнуло. От. Це винесло забор. Калітку, все рознесло, нічого не було взагалі. Це вже сусіди ставили. Потім я було ще темно, 4 утра. Я нічого не поняла спочатку. Потім вже як розвиднилося, побачила, що криші нема, шиферу нема, вікна нема. Жінка зверталася за допомогою до місцевої влади. Адміністрація не дала плівку. У зв'язку з погодніми умовами дах у будинку почав протікати та руйнуватись. Волонтери Червоного Хреста взялись відновлювати покрівлю. Ну, нема до кого звертатися, бо я вже зверталася до властей, що дали плівку тільки, що вона ж нічого не дає.
Шифера нема в городі. Не знаю, що робити. Я розумію, що від того дах не буде кращий, але чи можемо, ми намагаємось допомагати. Пошкоджений будинок Марії. Для ремонту жінці необхідні матеріали. Грошей на них немає. Сподівається отримати допомогу від Червоного Хреста. Зараз вони ходять по будинкам і запитують, у кого які пошкодження, але, наприклад, я не можу подивитися, що там у нас покрівлею, тому що дуже високо. Я, на жаль, не можу туди полізти, але так, як у всіх сусідів, у нас от шифер, ви що бачите, теж пошкоджений дуже, то я думаю, що нам потрібен буде і презент, і пліпа для того, щоб зробити тут лаз. Позаду мене знаходяться два доми, які безпосередньо були там, ну, на відстані, може, метрів 20 від епіцентру перельоту двох ракет. Звісно, там зривала дахи, звісно, там порубувала вікна. І, ну, наше завдання в тому, аби допомогти, аби надати відповідні матеріали там тим, хто не може, не має можливості власноруч відновити власну оселю. Товариство Червоного Хреста запустило проєкт для допомоги жителям у відновленні приватних будинків, пошкоджених внаслідок обстрілів. Волонтери допомагатимуть із необхідними матеріалами. Спеціальна бригада ремонтуватиме покрівлю, вікна та двері. Це в Миколаєві постійно йдуть обстріли, частина з ракет і інших боєприпасів, воно, на жаль, прилітає до об'єктів цивільної інфраструктури, ну, до жилих будинків. Люди страждають. Червоний Хрест вже розпочав програму інженерної допомоги, і вона полягає в тому, що ми створили певну невеличку допоки, але і вона буде збільшена, бригаду, яка допомагає приватним власникам різним, тобто це і про будинки, і про квартири, настільки, наскільки це можливо, відновлювати їх будинки після таких обстрілів. Одразу ж після обстрілів волонтери ходять по будинках та запитують, кому необхідна допомога, видають людям плівку та плити. Допомагають усім миколаївцям безкоштовно. Хто не може самостійно відремонтувати власну оселю, розповідає Аркадій Дабегян. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Гул, багато людей, купа уламків. Юрій Діденко говорить, важко згадувати 29 березня, коли черговий ракетний обстріл зруйнував будівлю військової адміністрації, а разом з тим забрав життя 36 людей. Чоловік розповідає про переддень обстрілу. Якраз займалися реєстрацією свого добровільчого об'єднання полк Вячеслава Чорновола. Якраз підготовили документи, домовилися, що я підійду до Боня. Зразу вразило, що все там брусверами закладено, таке враження, що всі готовляться до наступу 14-го року, коли з палицями там нападали, потім із травматами. Коли я зайшов туди, там була маса людей, які невідомо чим займалися. Був на зустрічі в Боні, ми там переговорили, він каже, не будемо сьогодні займатися, поклав на полицю мої документи, я сказав, що я завтра вранці, ну, на наступний день під... Але наступного дня в Юрія з'явилися справи. Треба було отримати бронежилет для бійця. Зранку пішов на нову пошту, отримав для нього терміново бронежилет, ну, і дружина потелефонувала, каже, що прилетіло в адміністрацію. Ну, а далі ми вже знаємо, що мала бути нарада там. Дуже то таке було нітюче враження. Ну, зрозуміло, що багатьох людей я там, і хто погинув, знав. Коли знаєш, що під завалами живі люди, там і, ну, то велика трагедія. Там і МЧСники працювали, багато людей і намагалися. Тим більше, що дуже багато загинуло і добровольців, яких ми знали там теж. І вони ночували, чого вони там ночували, що вони там робили там. То для мене був шок, коли я там побачив, що там таке провалі. Ну, я, ну, думав, ну, з якоїсь ствольної артилерії там, може, там щось прилетіло, там якийсь снаряд там вибило там два поверха чи поверх. Розгрібаємо завали, не скроєш цього, попали в здання облдержадміністрації. Більшинство вийшло, спаслось чудом. Понятно як, зараз 8 гражданських під завалами, які, надіємося, витащимо. Юрій Діденко каже, такої кількості жертв можна було уникнути. Буквально в переддень, там, декілька днів до того, був обстріл Інгула.
І то був як сигнал, що чекайте наступних прильотів, і вони можуть бути досить точними. Ну і голова адміністрації, зрозуміло, вів себе так визиваюче. Ну, я можу то зрозуміти, що можна там щось говорити, дратувати ворога, і це є абсолютно нормально, але тоді не треба навколо себе зібрати купу людей. Багато було таких служак, які заставляли людей виходити на роботу, тому що керівник адміністрації ходить. Я думаю, що цього не потрібно було робити. Та Юрій впевнений, належні висновки влада зробила. І більше, за його словами, такого хаосу не буде. Завершує розмову чоловік побажаннями до Дня державного прапора і Дня незалежності України. Вірити, як кажуть, Збройні сили України, вірити в Україну, вірити в себе, не здаватися, ми обов'язково переможемо. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, новини на Суспільному, Миколаїв. До роботи в онлайн-режимі готуються вчителі міської школи. Все через постійну небезпеку та загрозу ракетних обстрілів. Планують провести дистанційно свято першого дзвоника, розповідає Ніна Колечко, директорка загальноосвітньої школи у Миколаєві. Дуже легко підготуватися до уроку і зайти в клас, і спілкуватися з дітьми, бачити їх оченята. Тут і моральне таке задоволення, і все інше. А от онлайн дуже важко вчителю готуватися, тому що на підготовку до одного онлайн-уроку уходить від 3 до 8 годин. Зараз ми готуємо перше вересневе свято, незважаючи на те, що воно буде в онлайн-режимі, але воно буде обов'язково. Усі вчителі, які, незважаючи на те, де вони знаходяться, вони будуть викладати онлайн. Ті вчителі, які не змогли зробити так, щоб у них був якісний інтернет, щоб у них був вільний доступ до інтернету, і щоб вони могли виходити на онлайн-заняття, вони написали заяви і звільнилися. Освітні заклади вже розпочали видавати підручники дітям, які в місті. Ті, які перебувають за межами області або країни, матимуть безкоштовний доступ до електронних книжок. Ми готуємось до нового навчального року, який у нас буде розпочинатися онлайн. На жаль, ми не маємо можливості на сьогоднішній день запросити дітей, щоб вони приходили і навчалися безпосередньо у школі. Тим не менш, сьогодні ми почали видавати підручники, тобто ті дітки, які знаходяться сьогодні у нас в місті Миколаєві, усі отримають підручники. Інші діти можуть користуватися підручниками, які посилання є на сайті нашої школи. І, тобто, підручниками діти будуть усі у нас забезпечені. Прийшла за підручниками до школи Світлана з сином. До дистанційного навчання мати з семикласником готові. Утім, жінка розповідає, через постійні обстріли міста осилити великий об'єм навчального матеріалу буде важко. Буває, знаєте, буває дуже багато, коли от тест за тестом, велика нагрузка і не завжди по часу успіваєш. Можуть бути проблеми там з інтернетом, а ось зараз, наприклад, коли обстріли, теж складно. Тим більше, ночі ще безсонні, а ми тут все час були, це сказується. Форму навчання визначає педагогічна рада самого закладу разом із громадою. І вже потім це затверджується військовою адміністрацією. Утім, на початок першого семестру у Миколаєві не буде очної форми навчання. Це пов'язано з постійною загрозою обстрілів, розповідає Алла Веліховська, директорка департаменту освіти та науки Миколаївської області. Миколаївщина здобувати освіту цього року буде 111 138 здобувачів освіти, що на 6% менше від тієї кількості, що була минулого року. Кожна громада на сьогодні, кожен навчальний заклад самостійно обирає ту форму навчання, яку вона вважає потрібною. Цьогоріч 380 шкіл Миколаївщини проводитимуть уроки дистанційно. 51 школа вчитиме за змішаною формою навчання. Для того, аби вчителі, що виїхали з тимчасово окупованих територій, могли проводити уроки, департамент освіти та науки забезпечив їх комп'ютерами та планшетами. Для тих учителів, які виїхали з окупованих територій, державою було надано на Миколаївську область за першим траншем
581 планшет і комп'ютер. Це було передано на навчальні заклади, і вони числяться за навчальними закладами, але на час, коли треба проводити дистанційні заняття, вони видаються в користування самим вчителям, і вони з цими планшетами організують дистанційне навчання. Перевіряють також наявність укриттів. Станом на 22 серпня перевірено 82% шкіл, і 32% з них мають укриття, які повністю відповідають сучасним вимогам. Це означає, що в них може розпочатись навчання в очній формі, розповідає Алла Веліховська, директорка департаменту управління освіти та науки в Миколаївській області. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Ніна Костянтинівна.